пошуках боєприпасів. Євросоюз нарощує виробництво снарядів і водночас шукає необхідні Україні арсенали по світу. В інтерв'ю виданню «Політико» президент Латвії Едгарс Рінкевич заявив, що час купувати боєприпаси в третіх країн, якщо Євросоюз не встигає передати Україні мільйон одиниць. Нагадаю, нині ЄС надав третину від обіцяного. Чи вдасться наздогнати і перевиконати план? Ірина Іванова про все детально розкаже. Мільйон боєприпасів за рік. Таку обіцянку лідери Євросоюзу дали Україні в березні цього року. Йдеться про снаряди 155-го калібру. Вони підходять для зброї, наданої західними союзниками. Франція, найпотужніша з європейських виробників, наполягала, що цю кількість снарядів ЄС має виготовити самотужки. Станом на зараз Україна отримала близько третини обіцяного – 300 тисяч боєприпасів. Це снаряди, які вже були в арсеналах країн-членів блоку. Зараз Євросоюз готується до другого етапу передачі боєприпасів, виготовлених уже в Європі. Та чи встигнуть вчасно – велике питання для самих лідерів країн ЄС. Якщо говорити про обіцянку на цей рік, вона не здійснилася. І, на жаль, я не думаю, що вона здійсниться. А от північні корейці не відстають. За даними розвідки Південної Кореї, КНДР від початку серпня передала Росії мільйон артилерійських снарядів. У європейців обіцянка на мільйон впирається не так у фінанси, як у виробництво, сказав виданню «Політико» президент Латвії Едгарс Рінкевич. Він підтримує нарощування промислового потенціалу в ЄС і радить тим часом купувати снаряди для України за кордоном. Ми давно виступаємо за те, що якщо не вистачає боєприпасів або не вистачає обладнання в ЄС, то закупімо їх десь в іншому місці і віддаємо Україні. Зараз важливо, щоб Україна продовжувала боротися і отримувала те, що їй потрібно. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель вважає, що проблема полягає також в експорті. Євросоюз здатен виробити мільйон боєприпасів за рік, але все впирається в поставки озброєння іншим країнам, бо з ними теж є контракти і домовленості. Ми продовжуємо переслідувати цю мету. Може, ми не досягнемо її до кінця року, але це залежатиме від того, як працюватимуть фабрики і як швидко будуть виконані контракти. Європа також експортує певну кількість своєї продукції. Те, що ми виробляємо, іде також до третіх країн. І одне з рішень – перенаправити цей експорт Україні. На закритому брифінгу для преси дипломат високого рангу сказав, що попри те, що Росія нарощує військовий потенціал, те саме робить і Україна. Прогрес нашої держави, за словами чиновника, вражає. Темпи виробництва нарощує і Євросоюз. Є позитивні новини. Від лютого наша можливість виробництва зросла на 20-30%. Ми прагнемо збільшити показники, і ми їх отримаємо навесні. Цієї мети вдасться досягти, адже країни-члени розміщують замовлення на виробництво зброї, щоб дотриматися своїх зобов'язань перед Україною. Тож Євросоюз і далі шукає рішення, як встигнути з обіцянкою на мільйон боєприпасів. Генеральний директор Європейського оборонного агентства Єржі Шедіви повідомив виданню «Політико», що ЄС може поставити в Україну мільйон артилерійських снарядів, але не до березневого терміну. Тим часом країни Європи продовжують фінансово підтримувати Україну у війні проти Росії. Фінляндія передала 20-й пакет військової допомоги на 100 мільйонів євро. Нідерланди планують наступного року надати 2 мільярди євро на потреби наших Збройних сил. На початку листопада очільниця Міністерства оборони цієї країни Кайса Оленгрен після відвідин Києва та Харкова пообіцяла виділити Україні 500 мільйонів євро на боєприпаси. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».